Про оперативну ситуацію на фронті за минулу добу розпитаємо у речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Пане Андрію, доброго ранку. І розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ? Вітаю, Юлія, слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Новоданилівка, Роботине та Малатокмачка, Новофедорівка мали частковий успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах. Завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог зосередив основні зусилля на веденні оборони та недопущенні просування наших військ на Оріхівському напрямку. Застосовує резерви. Намагався відновити втрачене положення. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Особливо важкі бої тривають на Лиманському напрямку в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. На Авдіївському напрямку в районах населених пунктів Сєверне та Авдіївка Донецької області. На Мар'їнському напрямку в районах населених пунктів Мар'їнка та Побєда Донецької області. Сили оборони України мужньо тримають оборону, завдають противнику втрати в живій силі та техніці. Сьогодні вночі російські терористи завдали чергового ракетного та авіаційного удару по Україні, застосувавши крилаті ракети Х-101, Х-555. Усі 13 крилатих ракет було знищено протиповітряною обороною, більшість на Хмельниччині. Минулої доби противник також завдав ракетного та авіаційного удару по території України, застосувавши 3 аеробалістичні ракети Х-47 «Кинджал», 3 крилаті ракети Х-22 та 4 дрони «Шахет-136-131». Крім того, ворог завдав 49 авіаційних ударів та здійснив близько 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Пане Андрію, всі українці з великим нетерпінням чекають інформації про російські втрати. Тож, які втрати ворога за минулу добу? За добу, що минула, українські воїни знищили 680 російських окупантів, 4 ворожих танки, 15 бойових броньованих машин, 44 артсистеми. Силами оборони України вражено пункт управління, 4 райони зосередження особового складу та військової техніки. 2 станції радіоелектронної боротьби ворога, 2 склади боєприпасів та 1 склад паливно-мастильних матеріалів, 2 вузли зв'язку, понад 40 одиниць озброєння та військової техніки противника. Зазнаючи великих втрат, російські терористи використовують українських громадян на окупованих територіях як живий щит. Так, до тимчасово окупованої Кремінної прибув підрозділ російських окупаційних військ у складі понад 300 окупантів. Ці окупанти розквартировані малими групами в приватних будинках серед місцевого населення. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую за інформацію. Про ситуацію на фронті за минулу добу розповідав речник Генерального штабу Збройних Сил України Андрій Ковальов.